Тыл. Ай, дивите, какая красота. Дивите, какие тут. О, 11. 11. О, там я пропустил одного грибочка. 11, давайте 12, того, що я забув. Прошу. Ой, дуже дякую, дуже дякую. 12. Я їх по ускореному. 13. Дивіться, грибочок. І тут ще декілька. 14. Грибочок. Щось по-любому пропустив, але я покажу вам, як воно виглядає. От бачите, це одне місце грибне. От півкошечка ми зразу взяли. І це у нас зайняло минута чи дві. Гарного дня усім. У нас